Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як я реалізувала свою мрію. Вже десь більше 10 років я носила контактні лінзи, тому що у мене був поганий зір. У мене був великий мінус, близорукість та астигматизм. Я би далі продовжувала носити лінзи, тому що мені в них було достатньо комфортно, але зір падав, і щось треба було з ним робити і рятувати той зір, який залишився. А у мене залишалося лише 70%. Я довго не наважувалася на процедуру лазерної корекції, тому що був страх, що піде щось не так, треба було збирати гроші, а також була корона, а потім війна. Але цього року я вирішила зробити цей крок, тому що це здоров'я, в здоров'я треба вкладуватися, і вирішила поїхати до Києва на консультацію з приводу операції. Їхала я вже із сумою на руках, щоб якщо що, зробити зразу операцію. Скільки вона коштує, я на той момент не знала. Перед тим, як йти на консультацію, я вибрала місце, де я буду робити цю операцію, і потім записалася на консультацію та прийшла туди у потрібний час. Ну що, привіт, дівчатки, хлопчики. Я добралась до Києва. Ви бачите мене в цих жахливих окулярах. Я розмовляю українською мовою. Дуже багато змінилося з останнього вложику, але то на краще, як кажуть. Коротше, йдемо ми зараз на консультацію до офтальмологічного центру із невісткою з моєю. Це ж жінка брата, так? Ти ж невістка вважаєшся? Так, точно. Вважаєшся. От, йдемо по хрещатику. Півроку я тут не була і хочу зробити корекцію лазерного зору, побачимо, що мені скажуть. Зараз будуть мене мучити 2 годиночки, мої очки. Перевіряти, боже, які ужасні окуляри у мене. Але без них я взагалі нічого не бачу. Та зараз перейдемо. Прийшли. Обов'язково ідіть з кимось, тому що після обслідування, обстеження вам закапають крапельки, після яких ви не зможете нормально бачити і вам потрібна буде допомога. Перед обстеженням не можна було користуватися контактними лінзами як мінімум 12 годин, тому ввечері перед сном я їх зняла і вже по сей день їх не натягала, і це дуже круто. У мене був дуже великий мінус, мінус 6,5 та мінус 7 на очі, і до того ж воно все плило, тому що в мене був астигматизм. Мені потрібно було якось зібратися без лінз у клініку, я надягнула свої окуляри, які дуже сильно міняли картинку реальності, але так треба було. Все обстеження займало десь години 2,5. Там було дуже багато операцій, якими перевіряли всі показники, які потрібно знати для того, щоб провести операцію, для того, щоб скоригувати нові контактні лінзи, для того, щоб підібрати окуляри. Також мені перевірили мої окуляри та сказали, які можна замовити, якщо я не буду робити в них операцію, щоб подалі користуватися ними. Неодноразово мені крапали краплями різними для того, щоб розширити зіницю і подивитися всі параметри мого ока. Мені не було боляче, все пройшло дуже швидко. Інколи треба було сидіти за заплющеними очима, щоб детальніше подивитися у око. Коротше, закапали мені очки і сказали півгодини з закритими очима. Сидіть, я поки з'їм банан, нічого не бачу, що відбувається. А в мене ще виявили косоокість, плюс супер один. Один гемор в мою голову, прям в прямому сенсі. От, так що чекаю півгодини, потім до лікаря. Останнім етапом перевірки були краплі, які закапали в очі, і зіниці розширились на максимум. Це було дуже неприємне відчуття. Дивилися дно ока. Після чого лікар мені сказала, що так, я допущена до операції. Я дуже боялася, що цього не станеться, тому що в мене дуже сильна міопія на оба ока. І сказала, що ми можемо зробити операцію хоч у цей день. Але коли я дзвонила тиждень тому для запису на консультацію, мені сказали, що в цей день ввечері операційна ж була зайнята. Тому мені дуже-дуже пощастило. Вона сказала мені суму операції, я зрозуміла, що мені вистачає, я йду на операцію. Перед тим, як зробити цей крок, я спитала всі турбуючі моменти, питання, які мене цікавили, і з радістю пішла до операційної. Хочу сказати, що я зовсім не переживала, тому що я знала, куди я йду. Я трохи розуміла, що зі мною будуть робити, і знала, що мені не буде боляче, тому що я
для цього і приїхала, щоб зробити собі зір. Вся операція зайняла десь 10 хвилин, це включаючи анестезію, крапельки в очі, які я робила як анестетик, підготовку, це надягали халатик спеціальний, масочку, всі оці штучки. А сама операція, конкретно вже маніпуляція з очима, ну, були десь по 5-7 хвилин разом на оба ока. Як проводиться сама операція, я в подробицях розказувати не буду, тому що це не дуже цікаво. Одне скажу, це не боляче. Були неприємні відчуття, але це чисто індивідуально. Треба просто слухати лікаря і все буде добре. Одразу після того, як всі маніпуляції закінчилися, я встала і вже щось бачила без окулярів і без лінз. Це було прикольне відчуття, але все було дуже мутне. Потім мене відвів інший лікар до темної кімнати, де перевірив спеціальним прибором, як була зроблена операція. Мені сказали, що операція пройшла успішно, гарного вам відновлення, і я пішла додому. Ну, як пішла, мене повели, тому що було дуже неприємно і все було таке мутне, але ця муть пройшла. І вже поки я доїхала додому, це десь пройшло 1.5 години, я вже могла бачити, я бачила телефон. У мене був вид операції лазер, коли знімається тонкий шар рогівочки і працює лазер і потім закривається. А є така ще вид операції, коли рогівку не зрізають. Ну все, я зачима. Операція пройшла успішно. Плакати нельзя. Плакати нельзя. Перше враження від операції. Дуже почуть очі. Зараз зайшли до метро, їдемо зараз додому. Очі червоні. Але не слізається. Зараз треба ще купитися окуляри. Ой, не окуляри, а як його капля для очей. Що саме цікаве, сьогодні всі вагони метро підстроються під нас. Ми приходимо, він приїжджає, ми встигаємо. А ще дуже погода класна. Сьогодні взагалі спека, але на вулиці хмарки та сонця нема. Так, зараз буде обережно. Я йду через ступеньки. Моя провідниця теж кутальгає трошки. Ще така дивна річ, що все сьогодні підстроїлося під нас, прямо як повинно так і бути. І воно, мабуть, так і повинно було бути, тому я дуже рада цьому. Зараз прийду додому, буду відпочивати, завтра ще на повторну консультацію і буду їхати додому. Я вже ще раз закапала очі, моя трошки гематомка. Ось цю мочку. Воно якось важкувато робилося, чим це. От. Зараз відпочиваю. Треба якось піти помити волосся. Не знаю як. Буду сидячи якось мити, бо не можу, щоб попадала вода в очі. Там мийчі засоби. Нельзя фарбуватися довгий час. Буду без фарби ходити. І відпочивати під завтра на повторний прийомчик. Давайте я на повторний прийомчик і буде відпочатись. Так, доброго ранку, наступний день операції, тут вже все проходить, але пішла носом кров. Все дуже дивно. Мабуть, щось із тиском чи сосудиками. Капілярчики трошки не витримали. Збираюся на повторну консультацію після операції. Перші декілька днів я не могла звикнути до нового зору, тому що я відкриваю вікно і дивлюся, і все чітко видно, видно панораму всю у вікні, як їдуть машини, як ходять люди, я бачила номерні знаки. І це було дивне відчуття, і ще кожного вечора мені хотілося зняти лінзи, а зранку надіти, тому що я звикла за 10, більше, ніж за 10 років це робити. Це така була в мене звичка. І дуже ще цікаво було, що зір на близькій відстані, він відновлюється не одразу. Я не скажу, що в мене була якась світобоязнь, я не скажу, що в мене лили сльози, але це суто індивідуально. Мене в
принципі не було ніяких побічних реакцій, окрім того, що в мене полопалися сосуди, у мене тут була велика така красна цятка, і ще залишається отака от штучка на цьому оці, але вони мені ніяк не заважають, окрім візуального ефекту. Так, доброго дня, у нас рівно тиждень після операції, мої синці вони не пройшли, мені сказали, що це буде проходити десь місяць. Зараз буде дуже цікавий знамінательний момент. Я буду відкривати ноутбук перший раз новими очима. Ну, в смислі, не очима відкривати ноутбук, а включати комп'ютер і дивитися, як я бачу. Сьогодні я бачу гірше, ну це тому, що ця плівочка сосудики, вона є на моєму обличчі, тому я буду ще бачити погано. Але мені завтра на роботу, і мені треба на другій роботі вже щось робити, тому що замовники пишуть. І тому зараз я буду дивитися. Включається комп'ютер. Яке в мене сьогодні око. В мене сьогодні праве очко. Трошки гірше бачу. Так, ну що? Щось бачу, звісно. Все пливе. Але треба, як сказати, мабуть, треба більше шрифт зробити, тому що я зовсім якось не настроїла свій зір ще. Зараз попрацюю трошечки і буде зрозуміло, що воно як. З печином мене поки що зір намагається сконцентруватися. Цікаве відчуття, коротше все. Трошечки пізніше включуся, розповім. На момент зйомки цього відео вже пройшло 3 тижні після того, як я зробила операцію. Я можу сказати, що життя дуже змінилося, тому що я тепер бачу все, я бачу всіх знайомих, я бачу людей, я бачу машини, я бачу птахів, я бачу все дуже чітко, і це дуже круто. І з того, що ще йде загоєння рогівки, я погано бачу на близькій відстані, але мені доктор сказав, як робив мені операцію, що воно відновиться, і комфортний зір до мене повернеться через 1-3 тижні. Обов'язково треба дотримуватися всіх рекомендацій, які написані у листівці, які вам дають після операції. Тому що від цього буде залежати якість операції та швидкість загоєння ока. Потрібно себе бачити у дзеркалі з новими очима, тому що коли я носила лінзочки, вона давала невелику сферу навколо зіниці, і це було трошки інакше на вигляд, чим звичайно око без лінз. Я дуже-дуже рада, що я наважилася на цей крок. Це було найкраще рішення в цьому році. І якщо хтось із вас боїться або не рішається це зробити, я вам скажу, що воно того варте. Кожна копійка, яку ви заплатите на ці операції, воно того варте. Єдине, за що я жалію, це що я не зробила це раніше, я би могла зберегти більше зору, чим я зберегла зараз. У мене десь 70%, але лікарі сказали, що стане трошки краще, тобто може ще трошки більше я зору збережу після відновлення. І скажу вам, не тягніть, тому що потім ви не зможете 100% вернути зір за допомогою операції. Я дуже-дуже вдячна собі, що я на це рішилася і зробила такий подарунок собі коханій.